Доброго дня. Знову з вами Ukrainian Botanist. І сьогодні, я навіть не знаю, як правильно сказати, я в гостях чи у мене в гостях, достатньо відомий український ботанік Наталія Пашкевич. Ми знаходимося неподалік міста Боярка у чудовому, ну, навколо нас і сосновий ліс, і мішаний ліс, але саме зараз ми стоїмо на болоті, яке осоковому болоті, я думаю, ви його бачите за нашою спиною, яке вже, ну, висохло, але дуже класно восени, вражаюче виглядає. Наталя, я тебе вітаю і хотів би сьогодні з тобою проговорити про твій ботанічний досвід і про те, чим ти займаєшся зараз, безпосередньо зараз. Розкажи кілька слов про себе, коли ти потрапила в ботаніку, як це сталося? В ботаніку я потрапила, ой, це дуже тяжко зараз згадувати, ну, вчилася я в Соломоновому університеті, там як такої спеціальності ботаніка не було, але в нас викладали найкращі викладачі, нам пощастило, це був, мабуть, період кризи, наприклад, геоботаніку дідух, гідробіологію Лідія Кімовна Сіренко, ліхінологію Кондратюк, мікологію Гілюта і Дудка, ну, мені здається, фізіологію Гридзінський. Тобто найкращі викладачі, тому варіанту, куди піти, в мене в зоологію менше було, ніж в ботаніку. Я пішла в ботаніку. Якраз Яків Петрович викладав геоботаніку у нас, і ми попали до нього на півставки попрацювати. Тому що це був платний вуз, і хотів трішки підробити. Там ми і залишилися. Так, а все почалося як з дипломної роботи чи що? Це був, мабуть, другий чи третій курс університету. Да? І спочатку це була курсова якась по гірським лісам Крима. Да, в мене була. Потім в мене була дипломна по сосні. Я її робила в Польщі, до речі. По сосні звичайній? Ні, піносмуга. Да. А, я бачив статтю з... Да, з Баратинської. Да, я її робила в Курніку з пані Кристіною Баратинською. Ага. І диплом був з копусом у мене. А потім виникла вже ідея досліджувати сосну крид'яну в рамках... Ні, це було в рамках дисертації. Да. Кандидатська дисертація була по сосні вже всі види природні України. Ну і так як відділ екології був, то ще й коніше були розраховані. Ага. Ну, зараз, мабуть, коли мова йде про тебе або зустрічаєш свої публікації, вони переважно присвячені вивченню адвентивних видів, там, рудеральній рослинності. А як такий стрибок відбувся і коли це, власне, сталося? Ну, мабуть, після закінчення дисертації виникла, якби... Треба було поставити, да? В відділі екології завжди кожен відповідав за якийсь тип рослинності. Там Коротченко займалась типовою рослинністю, Фіцайло займалась чагарниковою рослинністю, хтось лісовою. І залишилось поза межами, ніхто не хотів брати синотропну. Тобто коли ділили всі ці типи рослинності, ну, вони... ти десь була в відпустці? Ні, вони спеціально робили свої дисертації, а так як я робила дисертацію по сосні, а вона була не зовсім в межах інтересів відділу, то вийшло, що... Ну і з того часу ти вже почала цьому розвиватися? Якось воно лягало, мабуть, ще трошки раніше, бо я весь час знаходила види десь в полі, ті, як казали пан Верве, свою палу. Тобто, хто не знав, що це. Це були бур'яни, зазвичай. А так як відділ займався природною, то все це мені скидувалося. Я дуже люблю вивчати такі рослини, які мають гарні квітки, але в таких дуже унікальних місцях зростаються. Ну, якби мене приваблюється. А що тебе мотивує вивчати, власне, ці такі, ну, вони дуже часто не мають такого гарного вигляду, іноді ростуть там, де багато сміття. Але що тебе саме приваблює в цьому? Продовжувати ці дослідження? Ну, мені здається, вони не менш привабливі, ніж, якщо взяти види трансформери, то вони зазвичай привабливі. От зараз останні роботи ми вивчали ваточник сірійський, ніхто не може сказати, що він не декоративний, він не потрапив як інтродуцент. І такий ароматний. Так, да, і ароматний. Знов-таки вражає борщівник.
Гігантські, да, да. Все, питання знімається. Так, питання знімається. Ну, слухай, я тебе вітаю з твоїм новим кар'єрним етапом. Тобто, ти стала докторантом Інституту ботаніки. Як називається твоя тема дисертації зараз? Ну, зараз робоча назва – рудеральна рослинність України, структура і динаміка. Я думаю, може, якесь слово ще в назву там додається, але об'єм такий великий, да. Яка зараз тривалість докторантури? 2 чи 3 роки? 2 роки. Ага. Ну, а скажи, от я знаю, ну, от серед наших колег дуже багато людей, які, власне, не йшли в докторантуру, а писали там, ну, працюючи. Що тебе саме мотивувало обрати такий шлях докторантури? І що вона собою уявляє, от ця діяльність? Могла б трохи розповісти про це? Мене саме мотивувало, тому що, займаючись більш, скоріше, такою організаційною роботою на посаді завідділа, мені весь час не вистачало часу на такі великі обробки. Угу. Тобто є якийсь розділ звіту, і не один час, то і не одна тема, якісь дослідження, звичайно, що польові, і весь час не вистачає на ці теоретичні узагальнення до всієї рослинності. Тим більше рослинність рудеральна, якось так у мене зайшла повз, мої НТІ, ну, так виходило. Ми більше займалися чужорідними видами, інвазійними видами, до рослинності, просто як розрахунок фону, мабуть. Так. І захотілося це закінчити, тому що більше мене приваблює рослинність, вона мене втягує, затягує, мені це цікаво, як вона формується, чому саме так, як вона буде далі формуватися. Ну, вийти це її просто елементи. Не без них нікуди, але це лише елементи. І мені захотілося, а в межах моєї робочої програми я, ну, ніяк мене не виходило, тому в мене з'явилася ідея, як Петрович мені запропонував, я радо погодилася йти саме в докторантуру. Ну, я роблю свій план, який веде до закономірного результату, да? Угу. На виході має бути робота. Ну, от, багато от учасників групи «Флора України» навряд чи в деталях знають, що таке докторантура. От могла ти так описати свій такий стандартний робочий день? Як все відбувається? От зранку ти прокидаєшся, у котрі ти прокидаєшся? Ну, я прокидаюся о 7:00, в мене буде кицька, потім дитина йде в школу, да, ага. Все закономірно, нікуди. А потім, якщо немає ніяких засідань в інституті, зараз, на жаль, карантин. Да, то це ще рідше, а так, в принципі, в мене є робочий час під каву з комп'ютером, з пошуком, або реалізацією того, що я там за вечір собі надумала, або з читання новин. Частіше все це «Флора України», або якийсь рослинний світ, або ще щось. І я роблю свій план, ну, дисертаційний, да, написання статей. Да, у мене немає розділу в темі, як я не звикла, можливо, до цього, але в мене є мої розділи, які я тобі розпланувала, ну, виконую, хочу. Ну, власне, життя, ну, просто вся ця робота зараз відбувається вдома. Вдома більше, але графік, да, по великому рахунку не сильно відрізняється, як раніше був на роботі. Тобто там на 9-ту, на 10-ту ти їдеш на роботу, відпрацювала і повертаєшся. Так і зараз все виглядає. Так і зараз, да? Тільки в мене ще є можливість тепер робити це вдень, ввечері, да? Тому що так. Я можу між ними щось робити домашнє. Польові дослідження ще плануєш, чи, в принципі, вже матеріал зібрано? Я думаю, що я планую, так, але це, скоріш таки, уточнюючі матеріали вже, тому що обробка в основному, ну, матеріал в основному зібраний, докторантура – це 70% зібраного матеріалу. Це умова, щоб потрапити. Так, щоб потрапити. Угу. І 70% видрукованого матеріалу, в принципі, для того, щоб туди потрапити, треба це представити, показати свої якісь, навіть не первинні наробки, да, основні вже теоретичні узагальнення, обробку цього фактажа. І сама докторантура – це 2 роки доробки, скоріше теоретичні викладки в цьому середовищі науковому, які ти йдеш в докторантуру. В моєму випадку це чудовий колектив Інституту ботаніки відділу екології, геоботаніки екології. І якраз професійне спілкування. Ну, а ти кажеш, що все рівно щось ти десь ще плануєш виїжджати. Які це регіони? В який бік будеш їхати? Я думаю, що це скоріше не бік, це скоріше по синтаксонам мені, можливо, не вистачає якісь там
варіантів. А, ну, це, ну, це може бути любий вид, да. Ні, я питаю, в принципі, у нас дуже багато в нашій групі ентузіастів, хто, можливо, тобі щось би допоміг, то, в принципі, якщо у тебе є певний інтерес, ну, такий, ну, географічний напрямок, я думаю, ми можемо робити анонси в нашій групі, і, ну, там люди будуть якісь там фотографії, ще щось надсилати для того, щоб тобі зорієнтуватися, є там те, що ти шукаєш, чи немає. Дякую, ну, да. Ну, в принципі, я так і роблю, да. Я на флорі України часто орієнтуюся якраз на такі моменти. О, супер. Ще таке запитання. От, ну, 2 роки, це ж ми вже знаємо, що пролетять і не помітиш. У мене немає сумнівів, що все буде вдало, і ти представиш і захистиш свою дисертацію. Але хочеться таке задати класичне питання, от як на співбесідах. Ким ти себе бачиш через 5 років? Ну, тобто, там 2 роки ти на захист, так, далі. Що буде далі? В якому напрямку хочеш розвиватися, ким хочеш бути, де працювати? Ну, в принципі, люба робота, що кандидатська, що докторська, як казав один мій знайомий доктор наук, це просто кваліфікаційна робота. І інколи, мабуть, треба, щоб зупинитися і зрозуміти, куди тобі йти далі, треба отримати такий офіційний щабель, да, підтвердження, як закінчити вуз, отримати там кандидатський ступінь. Я так думаю, так само це для мене і докторський. Я не перестаю цікавитися іншими темами, окрім рудеральної рослинності на сьогодні. Наприклад? Ну, наприклад, я люблю ефемероїдну рослинність. Да, і Заетанана юнцитея, це один із моїх інтересів. Саліцитея пурпурея, це щодо рослинності. Інколи виїзди якісь, ботанічні експертизи проводимо. Це нікуди не дінеться. Можна зацікавитися, ну, тільки на рудеральні, да. А от сама робота вже подальше, не знаю. Ну, а що ти хотіла? Власне, більше сконцентруватися на науці, чи вже буде виникати желання ділитися своїми досвідом, знанням, скажімо, зі студентами, там, можливо, викладати? Відчуваєш ти таку потребу? Я думаю, що мені скоріше подобається організаторська така робота в напрямку. Ну, якщо офіс не природоохоронному, то... Офіс президент. Керівник проєкту, да. Я цим багато років займалася, я маю досвід, досить успішний, і, можливо, далі цим можна займатися, поки що у мене такий інший напрямок, як передишечка так. Ну, в цілому зрозуміло, добре. Ну, можливо, ти щось хочеш сказати учасникам нашої групи? Буду вдячний за якісь слова, побажання. Ну, я... Зичу всім доброго здоров'я в наш тяжкий час, хороших польових виходів і не бояться робити дивні кроки, можливо, якщо вам дуже-дуже хочеться це зробити. О, дуже вдячний і дуже вдячний за те, що ти знайшла час для зустрічі зі мною, для цієї чудової прогулянки цим лісом осіннім. Зараз на диво така тепла і тиха погода. Ми справді насолоджуємося, багато грибів і навіть багато рослин знаходимо. Якщо ви маєте якісь запитання до пані Наталі, до мене, будь ласка, пишіть в коментарях в нашій групі, на YouTube-каналі, будемо відповідати. Ну, з часом, знов-таки, виникнуть якісь там такі цікаві... Ну, виникне необхідність, я думаю, ми і другий, і третій з Наталією можемо зустрітися. Це не думаю, що буде проблема. Що, всім дякую. З вами була Наталія Пашкевич, Ukrainian Botanist. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока і не чихайте, не кашляйте.